Майбутнє медицини в Запорізькому медичному університеті відбулася урочиста посвята у першокурсників. В навчальному закладі кажуть, цього року на перший курс зарахували більше 1000 студентів за різними спеціальностями. Про те, як вітали студентів, вже готова розказати Мар'яна Серапій. Так починається ранок в медичному університеті. Сьогодні тут день першокурсника. Майбутні лікарі шикуються по групах. Усі у білих халатах та ковпаках. Кажуть, професію обирали доволі довго. Я вибрав стоматологію, тому що я ще в далекому 7 класі, коли вирішив, на кого мені потім вчитися, я походив, у мене є знайомі стоматологи. І тому мені подобалася ця професія, і я вирішив, що я буду іменно їм, тобто стоматологом. В цьому році до вишу вступили більше 1000 абітурієнтів. Вони будуть навчатися на 7 факультетах. Студентів в цьому році набрали багато. Студенти не тільки стоматологи у нас на факультеті, але і реабілітологи, фізіотерапевти. І в цьому році ми набрали студентів після медколеджу. Привітати першокурсників зібрались їх батьки, запорізькі лікарі та представники влади. Бажали, перш за все, гарно вчитися, адже медицина – це майбутнє нашої нації. Прошу вас от имени не только городской власти, а, наверное, от имени всех людей, граждан, всех будущих ваших пациентов. Рано или поздно мы все приходим к врачам, конечно же, хорошо учиться. Потому что, я думаю, это страшный сон любого пациента встретить врача, который что-то там в университете не доучил. Після урочистого заходу студенти-першачки розійшлися знайомитися з університетом, адже 1 вересня у них почнуться перші в житті пари.